про перезавантаження влади вкотре заговорили в партії простих людей. Їхній лідер Сергій Каплін звинувачує уряд у непрофесійності та закликає повернути борги і заробітних плат українцям і розробити чіткий план дій для росту економіки на найближчі роки. Уряд України повинен негайно представити програму жорсткого контролю за поверненням зарплат простим українцям. Раз. Друге. Представити програму економічних реформ на майбутні 3, мінімум 5, а в кращому випадку 15 і 20 років. Дати людям не тільки враження стабільності, а дати підстави для стабільності з тим, щоб в тому числі розвивався малий і середній бізнес, і люди не були заручниками непрофесійної дії влади. Якщо цього найближчий час не буде зроблено, є всі підстави жорстко вимагати перезавантаження влади.